Ранкова кава та підготовка до бойового виходу. Андрій із позивним «Рибак» накладає протез ноги і вирушає на фронт. Ми їдемо на КСП, будемо проводити мероприємство з розвідки. Ліву ногу чоловік втратив 2 роки тому. 1 квітня він отримав завдання доправити харчі на один із спостережних постів розвідки на Луганщині. Проте машина не змогла дістатися пункту призначення. За кілька метрів до нього підірвалася на ворожій міні. Я був за кермом, Андрій був як старший машин, він був з боку. Переднім правим колесом наїхали. Получився взрив. Ночі була зроблена закладка. Моя сторона просто підірвалася, і мене теж трошки політав на метрів 30. Коли вже очнувся, то я ж казав вже, що все вроді на місці, значить, але рухатися не мог, тому що крім ніг, двох ще й були позвоночник, 2 хребця. Осколочних поранень. І рух був повністю відсутній. Поранену ногу довелося ампутувати, після чого тривало лікування та реабілітація. Підтримували Андрія родина і побратими. Дякувати Богу, не було чого, так скажемо, не жити далі. Треба було боротися. А якщо в стані не боротися, то можна було б прямо оттуда вже і не уїхати. За півроку Андрій повернувся до свого підрозділу. Каже, не зміг залишатися вдома, поки побратими воюють на передовій. Андрій, оце приклад для тих молодих хлопців, які от заслужать, що бачили, що навіть відсутність, навіть інвалідність, це не є перепоною для захисту вітчизни, саме основне. Нині за спиною підрозділу, в якому служить Андрій, не лише українська піхота, а й цивільні мешканці. Основна наша задача, щоб артилерія ворога не встигла зробити постріл. Якщо ми її не знищимо, то вони знищать нас. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Донецька область, 5 канал.